Вітаю, шановні старшокласники. Сьогодні я тут, щоб розповісти вам про можливості, які відкрилися переді мною після того, як я почав навчання в Concordia UA. Я хотів би просто розповісти, що ви можете очікувати, які можливості ви можете тут отримати. Коли я почав навчатися на бакалавраті, я зміг значно покращити свої навички англійської мови. Я зміг отримати практичні скіли, які іншим чином я б взагалі не зміг отримати. Велика перевага цього університету, особливо для мене, це можливість навчатися повністю за англомовною програмою. Себто, можливо отримати ті знання і в тому форматі, в якому вони будуть релевантними для вас на сучасній ринку праці. Хочу сказати, що зважаючи на те, що я почав працювати ще на бакалавраті, то маю вже доволі обширний і багатовимірний досвід роботи. І якраз ці знання, які я отримав на курсах, які проходив, вони допомагали мені напряму в моїй роботі. Тобто, наприклад, я брав курс зі статистики тут і вже міг можливість працювати як бізнес-аналітик. Я брав курси з менеджменту, і я зміг вже керувати маленькою командою. І якраз навіть я зараз закінчую магістратуру, і я відчуваю, що я готовий. Готовий бути людиною, яка поведе за собою людей. Готовий бути лідером, який зможе змінити нашу країну та змінити наше майбутнє. І відчуваю, що я, як бізнес-спеціаліст, можу конкурувати на міжнародному ринку на рівні з провідними людьми з закордоння або з державних вузів. Взагалі, одним словом, тут складно, однак цікаво. І це можливість, яку треба спіймати і рухатися вперед з нею. Тому обирайте мудро, обирайте розумно. Я сподіваюся, що ви досягнете того успіху, якого ви хочете. Дякую.